бенедиктинському монастирі у Солонці новий диякон, брат Єфрем Міхальський. 10 травня у храмі святого Бенедикта при монастирі святого Йосифа у Солонці, неподалік Львова, архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, рукоположив у диякони брата Єфрема Міхальського. Таким чином, бенедиктинська спільнота Львівської архідіецезії збагатилася ще одним служителем таїнств. У вступному слові абат Максиміліан Навара зазначив, що від дня освячення цього храму кожна урочистість, яка відбулася у його стінах, має історичний вимір. Це і пресвітерські свячення першого українського бенедиктинця, отця Леопольда Рудзінського, вічні обіти сестри Марії, прийняття сестри Ірини до постулату, а також дияконські свячення брата Єфрема, які продовжують служити цій бенедиктинській спільноті. А митрополит М'ячеслав Мокшицький під час своєї проповіді, звертаючись до брата Єфрема, наголосив: «Це за твоїм посередництвом має діяти Бог, коли ти будеш проголошувати Його славу, здійснювати святі обряди, навчати. Тож нехай у тому, що ти будеш робити, оживає Божий голос серед людей, щоб ані твоє серце, ані серце інших не закам'яніло, а темрява не поглинула світла правди. Нехай рука Господня завжди буде над тобою. Тому віддай Ісусові свої руки і серце, і нехай через твої вуста проповідує Євангеліє, яке завжди сповіщає духовне відновлення. Давай Христа іншим і сам живи у єдності із ним». Після проповіді розпочалася основна частина літургії обряду рукоположення. Висвячення відбувається через покладання рук єпископа, передане колись апостолами, аби завдяки сакраментальній благодаті якомога краще допомогти виконувати диякону своє служіння. У літургії свячень дияконам доручається служити церкві, яка прославляє Бога, а також благає Христа і через нього Отця про спасіння всього світу. Силою свячень диякон стає духовною особою, призначеною до служіння церкві та вірянам. Він уділятиме таїнства хрещення, роздаватиме святе причастя, асистуватиме при таїнстві подружжя, а також відправлятиме молебні та похорони. Діякон є запрошений до проголошування Слова Божого і до навчання катехизму дітей, молоді та дорослих. На завершення святої меси з обрядом рукоположення і зі словами вдячності Богові та людям звернувся брат Ізаак Капала, приор аббатства в Любіню, де розпочинав свій монаший шлях і звідки прибув до України брат Єфрем Міхальський. «Дякую Богові Всемогутньому, що подарував нам усім ще один день життя. З великою радістю дякую вам, Екселенція, за уділення свячень монаху Любінського аббатства, достойному брату Єфрему. Дорогий брате, з цілого серця бажаю тобі гідно служити спільноті сестер у Львові і цілій Львівській церкві. Служи при літургії, але служи також хворим і убогим. Господь приготував тобі у цій спільноті всі можливі поля, де ти можеш виконувати своє дияконське служіння, а наша спільнота буде тебе підтримувати. Дякую твоїм батькам за дар твого життя і за те, що подарували тебе Господу Богу». Зазначу, що брат Єфрем рік тому висловив своє бажання приєднатися до капеланії отців-бенедиктинців, які здійснюють своє служіння при монастирі святого Йосифа у Солонці. Ця бенедиктинська спільнота після початку війни відкрила свої двері для сестер із Житомирського аббатства бенедиктинок. Крім того, сестри взяли на себе турботу про вимушених переселенців і створили у своєму монастирі тимчасовий прихисток для тих, хто рятувався від жахіть війни. Це були люди не обов'язково воцерковлені. Та за час свого перебування гості цього дому стали якоюсь мірою частиною бенедиктинської спільноти, тож вони також прийшли на святу месу, аби розділити радість дияконських свячень з братом Єфремом.